У Польщі засудили 16 осіб за шпигунство на користь Росії. Зокрема, серед покараних аж 12 українців, інші ж громадяни РФ та Білорусі. Про це пишуть польські видання, які також оприлюднили список обвинувачених. Серед покараних в основному молоді чоловіки з різних регіонів України. Наймолодшим злочинцям лише по 17 років. Також є хлопці віком 18 та 19 років. На угоду з країною-агресоркою пішли й молоді чоловіки віком від 20 до 30 років. Найстаршому шпигуну – 44 роки. Так, агенти діяли від січня до березня 2023 року у різних містах Польщі, зокрема Хелмі, Медиці, Перемишлі, а також у Жешові, Варшаві та Помор'ї. Вони проводили розвідку військових об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, відстежували і документували проходження транспортних засобів з військовою та гуманітарною допомогою для України. У березні цього року тодішній міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський заявив, що Агентство внутрішньої безпеки країни ліквідувало шпигунську мережу, яка працювала на Москву і мала здійснювати підготовку до диверсій у середині країни. Підозрювані, за словами Камінського, також повинні були готуватися до диверсійної діяльності, щоб паралізувати постачання обладнання, зброї та допомоги в Україну. Зокрема, планували підірвати потяг із допомогою Києву. Окремі члени групи займалися придбанням комплектуючих до фотоапаратів, реєстрацією сім-карт, веденням спостереження та зйомкою на телефон обраних для цього об'єктів, встановленням GPS-передавачів на поїздах, вербуванням людей, які б виконували замовлені ФСБ завдання, передачею винагороди та дезінформаційною діяльністю. Так, Люблінський суд засудив іноземців до покарань від 1 до 6 років позбавлення волі, штрафів від 15 тисяч злотих і конфіскації отриманої фінансової вигоди. Щоб знати всі найцікавіші новини світу, підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».